Склад із поролоном горів у Черкасах. Місцеві робітники тривалий час намагалися самостійно загасити вогонь. Однак, коли закінчилися вогнегасники, викликали рятувальників. Вогнем вже було охоплено 350 квадратних метрів приміщення. Приборкувати полум'я приїхали півсотні вогнеборців. Причина пожежі, розмір збитків наразі встановлюють. Робітники складу не постраждали. О 9 годині на пункт зв'язку Партинського радіаційного центру надійшло повідомлення про виникнення пожежі в одному із ангарів складу готової продукції та заготовок поролону. На даний час пожежа ліквідована. На місці пожежі працювало 50 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки.